От ми бачимо блогера Всеволода Філімоненко, який у звичайній для нього манері тролить людей, які вийшли на акцію «Ніхто не забути, ніщо не забути». Зазвичай він висміює прорадянські, проросійські настрої в учасників цієї акції. Вже робить це вже декілька років поспіль. Це правда. Люди, з якими ми поспілкувалися, налаштовані здебільшого проросійські, закликають до відновлення Радянського Союзу та виступають проти героїзації Степана Бендери та учасників української повстанської армії, українського національного спротиву. От ми бачимо, як Всеволод Філімоненко танцює разом з літніми учасниками цієї акції. А тим часом колона, затримавшись на пару хвилин, знову вирушила вперед, йде в бік площі Слави, де учасники планують вкласти квіти до монументу невідомому солдату. Ми йдемо разом з журналістами попереду колони, яку очолюють, нагадаю, депутати з опозиційного блоку, з опозиційної платформи «За життя» та руху «Наші». Знову повернемось ближче до голови колони, де блогер Всеволод Філімоненко спілкується з учасниками цієї акції, фактично тролить їх, записуючи чи транслюючи це у прямий ефір. Спробуємо поговорити з Всеволодом. Привіт. Що ти робиш? Оце ми з бабусями за любой кипіш взяли ордени за всі побіди. А оце моя подруга, вона не воювала, но со Сталіном була дуже близька. Тому вона йде впереді Бойко і Королєвської. Честь випала. Дуже близько. Поговорите. Ну, мені було 18 років, я була близько зі Сталіним. У близьких отношеннях. Я йому давала інтересні для нашої армії совєти. Він мене слухався. І благодаря цьому ми побідили. О, благодаря цьому побідили. Бачите? А вони кажуть... Сталін любив молоденьких дівчинок, а мені було тоді ще 18 не було. А тепер ми разом. Сєва, ви познайомилися з цією жінкою зараз, чи вона частина твоєї акції? Я довго її тримав. Сензі. Ну, ховав, щоб сьогодні вивезти нарешті вам продемонструвати. Бачите, яка? Яка мета твоєї акції? Що ти хочеш таким чином показати? Ми допомагаємо нашим друзям з Луганська, Бойка і Королєвської. Шуфрічу, Новинському. Ось це все для них. Давайте, Шуфріч, Новинський, беріть моїх бабок. Вони моложе, вони активні. А ось тих старих не треба, вони вже засвічені. 200 гривень час.
Тобто, just a business. Це чиста любов к Бойко. Добре, дякую. От такий от перформанс луганського блогера Всеволода Філімоненка ми бачили. Тобто, ще одна невелика контракція все ж таки відбулася. Все, здавайте ордена. Подожди, 2, 4 и 2. Сталина была. Я ебаный. Ты говорил мегафон. Алексей. Все, ордена сдали, ось. О, 9 травня.